ми очікуємо з завтрашнього вечора погіршення погодних умов. Дощ повинен перейти в снігопад, тому будемо працювати, і це так мало би тривати 2-3 дні. Тому звертаюсь до районів також, щоб ми якби організували чергування, всі наші засоби технічні готові, будемо працювати з завтрашньої ночі. Ну і постараємося не допустити ні ожеледі, ні слизькості на дорогах.